Пугачову вимагають затримати. Примадонні вже загрожує стаття, як тільки вона повернулась у Росію. Друзі, здається, у нас сьогодні спецвипуск. Пропагандисти просто зійшли з розуму. Чому Пугачова повернулася та що її чекало за російським парканом? Прямо зараз про все це і, ну, і набагато більше. Друзі, лишайтесь з нами, ми починаємо розповідати. Ну, а ледь не забула, звісно, це «Фабрика новин» і просто вибуховий огляд російської пропаганди. Мене звати Анастасія Федор, поїхали. Ну що ж, почнемо із найгарячішого. По факту, що сталося? Людина по імені Алла Пугачова приїхала у свій законний будинок у Росії. Але все не так однозначно, принаймні у росіян. Ми, звичайно, не подієве бюро, у нас тут огляд російської пропаганди, тому далі мова саме про це. По правді, те, що відбулося серед пропагандистського кодла, просто нонсенс, повз який ми не змогли пройти. Ви маєте побачити і почути усе. Реакція цих покидьків на те, що хтось, хто дозволив собі поїхати з країни, повернувся, просто приголомшлива. Ну, по-перше, Пугачову вимагають затримати та допитати про її участь у фінансуванні ЗСУ. Уявіть, примадонні загрожує стаття через кілька годин після приїзду в Росію. За даними кремлівських телеграм-каналів, які не можуть натішитись, громадські діячі із «Зову народу» звернулися до голови слідчого комітету РФ Бастрикіна та міністра внутрішніх справ Колокольцева. Вони вимагають покарати Пугачову за адміністративною статтею. Публічна образа в інтернеті за її публікації, в яких вона називала росіян холопами та рабами. А що не так? Правда, очі ріже. Крім того, Аллі Борисівні пригадали її зізнання у солідарності з чоловіком інагентом Галкіним, який відкрито визнає переказ коштів Збройним силам України. Співачка навіть сама просила Мін'юст присвоїти їй інагентський статус, якщо пам'ятаєте. Тож, за усі ці заслуги перед Отечеством патріоти-активісти вимагають затримати і допитати співачку. Нагадаю, що вчора ввечері несподівано Алла Пугачова заїхала на територію Росії через КПП у Псковській області. Там вона сіла на потяг і сьогодні рано вранці приїхала до свого замку в підмосковному селі Грязь, де заздалегідь почалася підготовка до її візиту. І як тільки ця інформація просочилася у мережу, всі ура-патріоти наче сказилися. Одним з перших доволі скромно прокоментував повернення Пугачової недопропагандист Позняков. Але його запитання – майже готовий епіграф до нашого випуску. Правда, не зовсім цензурний. Цитую. «Пугачова прибула в свій замок в подмосковній грязі. Приїхала, як полагається, на чорном Rolls-Royce. Є. Ліцо патріотів представили?» Кінець цитати. І я реально уявляю усі ці, так скажімо, обличчя. Хотілося б побачити їх наживо. Мардан висловився дуже коротко, але зрозуміло для всіх. Пропагандист ще якось намагається приховати свою потворну сутність і видають себе за інтелігенцію, але ніяк не виходить стриматись. В телеграм-каналі Мардан висловив свої співчуття одному маленькому факту, пов'язаному з поверненням співачки. Цитую. «Пугачова вернулась в Москву. Мочой ее на перроне Ленинградского вокзала, как ни странно, не облили. Встречал ли Пугачову Дмитрий Песков, мне сообщается». Кінець цитати. Головне тут, як ви вже зрозуміли, формулювання «как ни странно». Тобто, якби Мардан подоспел к перрону, то обов'язково в найкращих російських традиціях зробив би це, чи як? Про те, чи зустрічав Пісков примадонну на вокзалі, невідомо, як вже повідомив Мардан, але відомо інше. Напевно, він був у Кремлі, адже передав Алочці палки вітання. Повернення жінки, яка поє, спікер Путіна не засудив, а висловлювання її чоловіка, визнаного в Росії агентом, назвав недостатнім аргументом для засудження. Цитую. Родство с иногентом не должно становиться именем нарицательным. Любой российский гражданин всегда свободно возвращается на свою родину и также свободно ее покидает. Кінець цитати. Ну, все це як білий день, ясно. Такі заяви робляться для того, щоб запевнити і всіх інших, які зараз не наважуються
повернутися в Росію через загрозу арешту, що це безпечно. Кремль ніби запевняє, нічого не буде, закон на вашій стороні. Такі заяви Пісков робив вже неодноразово, і сам Путін в тому числі. Так вони хочуть затягнути назад тих, хто мучиться за кордоном, хто втік від мобілізації, хто не до кінця впевнений у своєму рішенні. Але всі вони не примадонни і не пугачові. Усі вони, повернувшись назад, підпадають або під статтю, або під ще гіршу статтю під назвою «Фронт». Складається враження, що росіяни настільки не розуміють керівництво Кремля і його бездіяльність щодо повернення в Росію таких облич, які є реальними противниками СВО. І тут би зробити показове покарання, а вони їм ручки цілують. Пропагандисти вже не знають, як виходити з цієї ситуації. І вигадують просто дику маячню, але вона мене дуже веселить. Прихвостень Соловйова припустив, що Пугачова працює на спецслужби. Цитую. Не исключено, что Пугачева выполняет ответственное поручение партии и правительства по отвлечению общественного внимания от махачкалинского погрома. Кінець цитати. Друзі, як вам така версія? Що думаєте? Має право на існування? Пишіть свої думки в коментарях, цікаво почути. А ось представник РПЦ вимагає вибачень від Примадонни. Цитую. Возвращающиеся в страну россияне должны извиниться, если допустили неоднозначные высказывания в адрес сограждан. Ось так. Але не схоже, що Пугачова збиралась перед кимось вибачатись. Абсолютно спокійна і холоднокровна, вона робить свою справу, вочевидь, не відчуваючи загрози. Експерти також схиляються до того, що Алла Борисівна ще потрібна Кремлю. І бажано до березня. З Галкіним чи без нього, наразі це не має значення. Путіну потрібно показати, що він досить лояльний і вміє пробачати. Що повертатися в Росію, навіть якщо ти не підтримуєш його кровожарливу політику, нібито безпечно. З поведінки того ж Піскова видно, що Примадонна навіть за антивоєнні риторики недоторканна, принаймні зараз. Але Пугачова і Пригожин з Вагнером – це два яскраві епізоди репутаційних втрат Кремля. Якщо другого вже не повернути, то операцію з Примадонною ще не пізно провести. Але пропагандисти з цим явно не згодні. І цікаво, що ненависть розросталася, починаючи з ранку, коли вони писали дописи на кшталт «Ну, приїхала і приїхала, що з того?» до тотального приниження, погроз і істерики вже в обід. Так вийшло з Вітязєвою. Мені інколи здається, що у них реально якісь психічні розлади, не менше. Ось що написала пропагандистка сьогодні зранку, цитую. «Не скажу, що ця новость визиває у мене восторг, но вона гражданка Росії, а значить, оснований для запрета на в'їзд нет. З другої сторони, ну вернулась і вернулась. На сцені ми її точно вже не увидим, ібо навіть для корпоратива вона вже не то, что не торт, но даже не пудинг. Да и на тусовки бабушку тоже активно приглашать не будут». Кінець цитати. Але до обіду Вітязєву вже перекосило і перемкнуло. З неї вилізла справжня її гнила і гидотна природа. І вона видала базу. Цитую. «Пусть живет, только уже не лезет туда, где она обделалась по самое не могу. Не надо за ней носиться в желании получить комментарий или сделать эксклюзивное фото. Ее время прошло, и звезда закатилась. Все, нет больше Примадонны, есть только старая дура, своими руками убившая всенародную любовь к себе». Цікаво, що всі вони в один голос кричать про те, що «все, Примадонни нет». Але варто її зробити один крок, як весь російський простір вибухає. І ті ж самі пропагандисти, які б воліли, щоб Пугачова ніхто не згадував, самі не можуть втриматись. Звичайно, не обійшлося і без згадки так званої СВО. Ура-патріоти підбивають підсумки. Мовляв, що ж вони всі повертаються і ходять собі по Росії, начебто нічого не сталося. Цитую. «Фрідман вернувся, тепер Пугачова, і замки у них сохранились и состояние, а простые ребята каждый день рискуют жизнью на СВО. С такой двойной моралью, как России побеждать?» Кінець цитати. Сподіваюся, що ні. Симоньян ось взагалі перепостила собі на сторінку Super Insight. Такого ексклюзиву у всьому інтернеті не знайти. У себе в телеграм-каналі пропагандистка повідомила, що насправді Пугачова повернулася в Росію
На зовсім, що при Мадонні немає де жити, а з Галкіним вона ось-ось розлучиться. Джерелом ексклюзиву став російський шоумен Стас Барецький, який нібито мав купити в Пугачової палаці у селі Грязь і взагалі назватися коханцем співачки. Цитую. Она приехала и попросила, ей просто надо где-то остановиться. Она собирается совсем вернуться. Ну там, короче, такая история, она хочет вернуться в Россию. И все-таки женщина, она великая. Соответственно, мы пошли ей навстречу. Но она хочет жить в деревне Грязь, в своем замке. Вот так как я имею с ней личные отношения, в смысле, что жду, когда у нее произойдет развод, наконец-то, с Максимом, да, они уже на грани развода, кінець цитата. Насправді піар-хіт цілком таки непоганий, але все начебто прозаїчніше. Пугачова повернулася в Росію тимчасово, щоб вирішити питання з документами, зокрема зі своїм заповітом. Зараз вона хоче переписати його так, щоб їх із Галкіним палацу Підмосков'я дістався її молодшим дітям, а також забрати документи, пов'язані з дітьми, для завершення процесу переїзду. Також в оточенні Пугачової вважають, що вона намагатиметься допомогти Галкіну вирішити питання зі знаттям статусу інагента. Але це не точно. Інші пропагандисти вже не тішать себе надією отримати від холодної зірки якісь відповіді, тому звертаються напряму до росіян. Цитую. До яких пор ми будемо дозволяти так з собою обращатися в качестві одолження люди, построївши все своє состояние на народі Росії і іскренні його презираючи, готові не говорити відкрито о своїй ненависті, щоб мати можливість приїхати в країну, порішати свої бізнес-вопросики, погуляти на свадьбі або юбілеї друзів і так далі. Вам це одолження достатньо? Нам – ні. Кінець цитати. Цікаво, що вони пропонують натомість? Влаштувати погром грязі, вийти на антипугачовські мітинги з плакатами «Пугачова і не місце в грязі». Що ці блазні можуть вимагати, коли сам Пісков їй цілує ручки? Ну, а Путін мовчить, вдаючи, що нічого не відбувається. Бо він знає, зробити щось з Примадонною, хоч як би там пропагандисти її не поливали брудом і не казали, що вона ніхто і ніщо, це репутаційна смерть. А Путін, на жаль, не самогубець. Пишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи у вас, можливо, власна думка і своя версія того, що відбувається. Пишіть усе, ну, а там розберемось. Друзі, на сьогодні це все. Ну, а ми продовжуємо громити Росію на інформаційному фронті. Вас же закликаємо до активності на нашому каналі. Підписуйтесь на Фабрику і, звісно, ставте вподобайки. Як вам сьогоднішня новина?